плату, за добро, тепло, турботу від душі хочемо сказати, щастя в житті хочемо побажати. Вихователька чудова грає з нами знову і знову, на прогулянку збирає всіх нас тепло, одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Для кого годиться дочок? Кожен хлопчик за синочка, кожна дівчинка за доньку. Хто помоє їм до Оньки? Хто постіше, хто заспокоє? Навіть синочка загоє. Хто танцює, хто співає, хто про все на світі знає? Вихователька моя, вас вітаю святом я і бажаю вам свісти нам до вас рости. Рідні вихователі, велике серце є у вас. Спасибі вам за дні в саду,